У Тернополі вчительки за свої гроші купили швейні машинки і виготовляють амуніцію для військових. «Двічі» – найкраща документальна стрічка. Фільм, у якому знявся кіборг з Тернопільщини, переміг на кінофестивалі у Швейцарії. Вівчарка тернопільських рятувальників – єдина в Україні, яка навчилась шукати людей без кінолога і отримала сертифікат. У Тернополі вчительки трудового навчання шиють амуніцію для військових. Організувала пошиття Людмила Репіленко. Розповідає її чоловік Валерій, ветеран російсько-української війни. Він дав зразки амуніції, з яких жінки почали відшивати вироби. Спочатку ми не знали, чим займатися, але в мене чоловік був 6 років на сході. Він боровся за нашу вільну суверенну державу, і він мені трошечки підказав і націлив чим. Тобто він нам показав, які вироби можна було би відшивати. Наталія Левенець розробляє креслення. Перші, каже, зробила на навчальних плакатах для початкової школи. А це їхні вироби. Тут різні підсумки, чохли та панами. Перший виріб, який ми розробили, це був підсумок під автомат АК. От, знову ж таки, це був зразок, але відповідно ми виміряли всі розміри, які мають бути, для того, щоб це було зручно. З усіма кресленнями ми радилися з паном Валерієм. Тобто питали, де краще, як краще, оскільки ми не стикалися з цією військовою амуніцією. От, наприклад, був зразок РПС-ки, і ми разом розбирали його повністю, витягували оці всі карабінчики, всі ліпучки, міряли довжину і відповідно робили розгортку виробу. Дивилися, які матеріали краще підібрати. Людмила Репіленко розповідає, допомагати військовим жінки почали з 28 лютого. Спочатку її чоловік відправляв речі побратимам. Згодом почали звертатися інші воїни та волонтери. До нас почали звертатися дуже багато бійців, воїнів, які просили, зробіть нам це, зробіть нам те, підшийте. І ми вже так в ході, ми вже зрозуміли, що треба і що нагально необхідно для наших бійців. Зараз у цеху працюють 5 жінок. Одна із них – Юлія Несін. Каже, поки не почалось навчання у школі, проводять тут весь вільний час. У вересні будуть шити після роботи. Я тут є від самого початку. Весь вільний час, ну, практично тут, тобто всі свої справи завжди відкладаються, щоб просто допомогти, тому що якщо є якісь замовлення, то мушу вчасно їх виконати. 15 рулонів тканини для виробів дали благодійники, каже Людмила. А чого не вистачає, жінки купують за свій кошт. 3 швейних машинки Людмила купила сама. Ще одну дали тернопільські волонтери. А цю машинку передали люди з Харкова. За нею працює жителька Харкова Ірина Удовікова. Каже, приїхала до Тернополя у березні. Зараз жінка шиє підсумок для гранати. Коли я приїхала в Тернопіль, я почала шукати таку організацію, бо я, де б я могла бути корисною, бо я вмію шити. Я таких людей зустріла. Кілька місяців тому до команди долучилася Любов Микитюк. Вона шкільна психологиня. У мене чоловік був мобілізований, і відповідно я прийшла сюди, щоб допомагати. Місце роботи, кажуть, змінювали кілька разів. Спочатку працювали у вищому професійному училищі. Директор училища пішла нам на зустріч, і крім того, були задіяні майстри училища. Навіть деякі студенти виходили і працювали. Тобто у нас працювало чоловік 20, і за 2 місяці ми десь 700-800 підсумків відшили. Далі жінки шили у школі, а це приміщення надало приватне підприємство. Соломія Струз, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Я Гамлет, тому що я боюсь. Я Гамлет, тому що я досі живий. Фільм польської режисерки Ельвіри Нівєри та Пьотра Росоловського «Синдром Гамлета» розповідає про молоде покоління українців і те, як війна та події 2013-14 років вплинули на їхнє життя. В сюжеті стрічки група молодих людей, котрі готують виставу про самих себе, про свої страхи, травми, сумніви і мрії. Один із головних героїв – кіборг з Тернопільщини Ярослав Гавінець. У 2014 році він боронив Донецький аеропорт, потім потрапив в полон бойовиків. Я не грав в себе. Ми були саме перші сконцентровані на виставі. Ми дуже хотіли зробити хорошу виставу. І те, що кругом нас там були камери, ми навіть не помічали. Ми просто були сконцентровані зробити класну
виставу, і вистава теж мала дуже великий успіх, хороші відгуки. І в Познані на фестивалі ми виграли на театральному фестивалі краща вистава. Тому через те получився і такий сильний фільм, через те, що ніхто нічого не грав. Все було по-справжньому, і це зробило такий серйозний ефект, що глядач зможе співпереживати нам і повністю понурюється в нашій історії. «Стрічку» розпочали знімати в 2020 році і закінчили незадовго до початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, каже Ярослав. У червні цей фільм представили на міжнародному краківському фестивалі. Там «Стрічка» перемогла у трьох номінаціях, а днями в Швейцарії на кінофестивалі в Локарно відбулася міжнародна прем'єра фільму. Там вона отримала ще дві відзнаки. Публіка дуже близько прийняла до серця наш фільм. Зал, що в Кракові після фільму, оплески стоячи були довгі, 5-хвилинні, 10-хвилинні, так само і в Швейцарії. І в Кракові ми зайняли перше місце як кращий драматичний фільм Польщі, документальний фільм Польщі. І в Локарно ми теж зайняли перше місце в двох номінаціях, як від журі самого фестивалю, як найкращий фільм документальний в секції, так і від кінокритиків незалежних, як найкращий документальний фільм кінофестивалю. Ярослав каже, зараз він служить у лавах Збройних сил України. На презентацію «Стрічки» приїхав, щоб розповісти про війну. Моя основна задача, чому Збройні сили, командування мене відпускало і відпускає на презентацію фільму, через те, що це великі серйозні міжнародні майданчики, де я можу актуалізувати проблему. Я говорю людям, щоб вони не привикали до війни в Україні, тому що привикання до війни починає породжувати деяку байдужість, і що нам потрібна допомога всього міжнародного суспільства, щоб перемогти Росію. Ярослав Гавінець каже, фільм «Синдром Гамлета» планують показати також в США, Австралії та Латвії. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному, Тернопіль. На могилу героя України Віталія Скакуна в день його народження прийшла його сестра та друг. Вони разом запалили свічки та помолилися. Тарас Лемик каже, дружив із Віталієм майже 20 років. Так простувся. Він був такий, тяжко його передбачити, в нього настрій мінявся. Можна було хіба його доброту виділити, яка була завжди. От приходиш до нього в гості, щось там сидить, він каже, хочу каву. Страшно він любив каву. Пішли ми робити каву, він собі робить велику ту кружку кави, відкриває холодильник, бачить, стоїть палка ковбаси. Він такий пів ковбаси відрізав, дивиться до неї на кота знизу. Такий, на, лови. У будинку Віталія в одній із кімнат на столі його фото. Сестра військовослужбовця Наталія Горин каже, в цій кімнаті Віталій читав електронні книги. Іноді допізна. Читав багато, любив читати. Тут сидів до ночі в цій кімнаті, в комп'ютері, читав якісь там електронні книги. Я бувала сюди, приїжджала, казала, Віталік, четверта ночі, йди спати, очі червоні. Він сидів, читав. Він ніколи не здавав мамі, коли я прийшла, в який годині. Він тихенько закривав двері на ключ. Мама зранку питалась, коли вона прийшла з дискотеки чи звідки там. Він не завжди прикривав. Він за життя, ніколи поганого слова мені... Він мене не образив так, щоб я тримала на нього обіду. Він завжди був за мене. Ну, такий брат. Такий брат в найкращому розумінні брата. Такий найрідніший. У цьому будинку Віталій жив із бабусею Марією Качмарик. Жінка розповідає, внук займався спортом, вивчився на зварювальника, працював у Польщі. Про своє рішення підписати контракт із Збройними силами Віталій розповів вже після того, як уклав його. Він думав, що він піде вчитися на офіцера. В армії він сам пішов, нікому не сказав. І він подавав документи до Львова, щоб поступити на офіцера. Про вчинок Віталія, підрив Генічеського мосту ціною власного життя, каже сестра Наталія, дізналася з новин. Перше ставилась? У мене була трошки злість. Тебе є родина, тебе страшно люблять. Тебе є мама, є сестра, є племінники, баба. Не знаю, за півроку я прийняла вже те, що він зробив. Ну, був такий його вибір. Ну, ми з ним ще побачимося колись.
Віталія Скакуна нагородили званням Героя України посмертно. Його орден «Золоту зірку» президент вручав сестрі. Також на його честь у Празі назвали міст. У Мукачеві ім'ям Віталія назвали вулицю. А в польському місті Лешно, де він працював, йому дали звання почесного громадянина, як і в його рідних Бережанах. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Волонтери передали безпілотник для спецпризначенців тернопільської поліції. Про це розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, квадрокоптер будуть використовувати бійці КОРДу під час виконання спецзавдань. Передав його благодійний фонд «Великий народ ЮА». Керівниця цього фонду Марія Сметініна каже, закупили безпілотник польські волонтери. Спілкуємося з тими, хто на фронті. Всі кажуть, що дрони – це такий розходний матеріал, який їм потрібен кожного дня, і він дійсно спасає життя, рятує. Це є наше виробництво. Тут ми проводимо і пошиття, і перевірку, і упакування різних комплектів, які ми шиємо. Андрій Фурман показує один із цехів, де шиють амуніцію для військових. Каже, займатися цим почали через тиждень від початку повномасштабної війни. До цього підприємство виготовляло гірлянди та новорічні ялинки. А ось це готова нинішня продукція. Це в нас називається карімат. Він використовується для швидкого розкладання. Можна його обертаєш і лягаєш на нього. Також шиють маскувальні халати, виробляють наколінники і налокітники. Це теж повне виробництво наше. Лиття пластмаси і повністю все пошиття. Вона дуже удобна, вже перевірена, гнеться. Кріплення на вирубах роблять за стандартами НАТО. Це називається система МОЛІ, розповідає Андрій Фурман. У нас є ще такі кішки, сумочки, теж з системою МОЛІ. І теж різних поверхів можна. Тут у нас йде решивка і два кармани. В одному кармані у нас має бути метал, а в іншому йде шнурок. Кожну розробку мають затвердити військові. Тільки тоді річ йде в масове виробництво, розповідає працівник підприємства Ігор Ендельчук. Побажання військових – кріплення на систему МОЛІ. Якщо є окремі замовлення навіть в людей, ми під них стараємося шити то, що вони замовляють. Тому що ми його не закуповуємо, ми його виробляємо тут. І будь-яке побажання можна втілити в реальність, якщо воно людині потрібно. Всі матеріали, які використовують, українські. Кожноріч намагаються удосконалити для потреб військових, каже чоловік. Наприклад, карімат-трансформер. Було багато побажань використати фольгу. Тобто він фольгований і такий прибор, як тепловізор, практично не бачить людини. Наколінники роблять так, щоб при ударі вони не поранили військового. Така от пластина, яка людину практично, якщо би вона навіть зірвалася, поранити вона не може. Чому вдосконалено? От сама стропа виконує функцію тримати повністю пластмасу. Коли підприємство змінило роботу, мусили найняти нових працівників, зокрема швачок. Тут шиють наколінники та налокітники. Я забираю прямо з-під машинки, то є зелений колір наколінника, то є колір койоту. За годину жінки шиють два комплекти, розповідає Оксана Цимбаліста. Від поролону, починаємо від заготовки. От, все з'єднуємо докупи, все зшиваємо, пластмаски і все. Отак, є, виходить, наколінники. Стараємося, щоб було все правильно, надійно, міцно. За сусіднім столом працює Ольга Іванчук. Каже, за фахом вона не швачка, але хотіла допомагати військовим і навчилася шити. По спеціальності я хімік-лаборант, ніколи не займалася шиттям, але сподобалася, попробувала, сподобалася ця справа. А в цьому цеху роблять заготовки. Ігор Ендельчук каже, щоб працювати швидше, купили нове обладнання. Тканини на підсумок для турнікета. То тканина для плащів. То вирізаються наколінники. Сам ізулон ріжеться. Закупили деяке обладнання в міру можливостей. Тобто машинки, які вже більш професійно вирізають не люди руками, щоб збільшити кількість і якість виробництва. Чоловік також тканини ніколи не різав, але скільки? 2 тижні працює, так?
За два тижні осягнув професію і вроді би непогано виходить. Від основної діяльності гірлянд підприємство не відмовилося, каже Ігор. Кожен вільний час ми гірлянди паяємо, тому що маємо велику надію на перемогу. І Новий рік ми будемо зустрічати з гарним освітленням, і у нас буде свято. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Зараз ми зробимо тренувальний пуск для того, щоб ви побачили, як працює собака в реальних умовах. На даному етапі собака шукає, вона не бачила, де я, вона не знає, де я. Вона обшукує територію, відповідно, вона знаходить потерпілого і голосом позначає, де його місце. Тобто, де він знаходиться і чекає до моменту, гавкає до моменту, поки підходить провідник. Шукати людину без допомоги інструктора німецьку вівчарку Фіону і ще декількох собак з України навчали в Португалії. Собака тернопільських рятувальників – єдина на цих навчаннях отримала сертифікат з пошуку людей за методом Аркон, розповів кінолог Тарас Жук. За його словами, Фіона працює разом із ними 2 роки. До цього допомагала шукати людей з кінологом. В Португалії Фіону перевчали на інший метод – метод Аркон, який дозволяє собаці працювати більш автономно, там загострюється автономія. І нового – це те, що кінолог по методу Аркон залишається на місці під час пошуку, а собака більше задіює свої ресурси – нюх, слух, запах. Тобто кожен день ми напрацьовували більшу автономію для собак. Навчання в Португалії тривало 3 тижні, розповіла начальниця кінологічного відділення пожежно-рятувальної служби Тернопільщини Катерина Кузик. Навчання в нас проходило як теоретичне, так і практичне. Теоретичне навчання в нас починалося 8 ранку, закінчувалися в нас заняття вже близько 8 вечора. Тобто ми виїжджали на тренувальний центр безпосередньо в будь-який час доби, тобто чи це ранок, чи це обід, чи це вечір. Чи це дуже спекотно, чи це прохолодно. Тобто собака вчиться в будь-яких умовах, за будь-яких температурних режимів, для того, щоб вона знала, як це працювати, що робити, і щоб вона в якийсь певний момент не відмовилася від такої роботи, тому що вона просто не знає, що це таке. Практичні заняття проводилися як в техногенному завалі, тобто собака повинна була знайти на різних глибинах, на різних висотах умовного постраждалий. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Пес із ДСНС «Патрон» інформує. Привіт! З вами Патрон! Щодня я набігаю сотні кілометрів у пошуках мін та вибухівок, які залишили на Чернігівщині підступні вороги. Інколи протягом дня ми знаходимо понад 200 снарядів та мін, а їх ще так багато невиявлених. Тож якщо ви натрапили на вибухонебезпечний або підозрілий предмет, в жодному разі не торкайтеся його та не переносьте в інше місце. Необхідно по можливості попередити інших людей про існуючу небезпеку та негайно повідомити рятувальникам за номером 101 або правоохоронцям за номером 102. І ще. Навколо все зеленіє і розумію, що хочеться піти на природу, але це робити заборонено. Чому ж? Бо у лісі теж можуть бути замасковані вибухові пристрої, а до лісу мої лапки ще не дійшли, щоб їх виявити. Все буде з часом, а поки тримаємо хвостики бубликом. Пес із ДСНС «Патрон» інформує.